Щороку з приходом весни ми по-особливому відчуваємо весну духовну у часі посту. Піст – це період духовного і фізичного очищення. Це своєрідне наближення до Бога. Піст триває 40 днів перед Великоднем. За змістом – це відновлення Святим Духом трьох сфер існування людини – розумової, вольової та почуттєвої. Це невід'ємний період кожного християнина. То що таке піст? Чи важливо дотримуватись посту? Та як постити у сучасних умовах? Ходімо, дізнаємось. Скажіть, будь ласка, що для вас піст? Піст – не обжиратися і молитися, і не робити зла людям. А для вас що? А чи дотримуєтесь ви посту? Так, дотримуюся. А чи важко дотримуватись посту в сучасних умовах? Чому не важко? Тепер, що дороге, то можна жити так собі. Це не тільки харчові обмеження, а щось для себе треба не сваритися, помиритися зі всіма. Оце найголовніше. А чи дотримуєтесь посту? Ой, де ж там маска давить і дус. Як коли? Хоча зараз, чесно кажучи, в деяких сім'ях можна сказати, що людина майже постійно постить. Тепер такі ціни, такі... Як вам сказати? Не будемо говорити про їжу, будемо говорити про духовність. Тобто стриманість у всіх випадках, стосунках, звернення до Бога, звернення до рідних. Думаємо про минуле, про свої помилки, ну, очевидно, і про майбутнє, як себе орієнтувати в тому стані нашого теперішнього посту, в спокійному стані. А чи важко дотримуватись посту у сучасних умовах? Ну, мені не важко, тому що я старший чоловік, і я маю базу знань, життя і досвід, і мені оці нові речі, які є серед молоді, наприклад, багато таких, ну, скажімо, неправильних речей з моєї точки зору, то мені не тяжко, я то сприймаю спокійно, ну, маючи якийсь певний багаж знань. Таким чином. Скажіть, будь ласка, що для вас піст? Піст, як для мене, це в першу чергу, напевно, відмовитися від якихось таких своїх таких звичок, ну, що я найбільше там люблю. Скажімо, я відмовилася в даний час, менше сиджу в соціальних мережах. Другий варіант, стараюся не бути присутня, ну, наприклад, всяке буває, то жінки і взагалі людський фактор присутній всьому. Інколи щось можна десь почути, про когось говорять, я стараюся трохи відходити, ну і менше говорити про когось, напевно, навіть чутки чи ще щось стараюся менше, бо ну, така якась натура та бабська все одно. А чи важко дотримуватись посту в сучасних умовах? Дуже важко, в будь-якому випадку важко, тому що все-таки ми чомусь привикли, що піст – це в першу чергу стримання від м'ясних страв, там всього такого. Але в першу чергу то стримання наших таких, власне, похотей, стримати трохи, тримати своє тіло і свою душу і свій язик в чистоті, скажімо так. От, оце, власне, для мене є піст. Дуже важко. Дуже, бо спокуси, такі шалені спокуси чигають на кожному кроці, дуже важко. Ну, якось десь так, трохи стараюся, знаєте, воно мене заспонукалось трошки сісти, почитати Святе Письмо. Десь можна там трохи відповідь знайти. Бо в такому шаленому темпі життя десь в нас дуже багато чого затрачається. Ми дуже багато чого забуваємо. Робимо, в принципі, знаєте, казала одна велика людина, я боюся помилитися, хтось то сказав, але сказав так, в піст головне не з'їсти один одного. От, власне, то десь воно так виглядає. От, ну і, знаєте, наприклад, люди завжди, ой, не їж там м'яса, чи ще щось там не їж, чи не співайте. Взагалі, якщо на то пішло, коли ми входили в час посту, завжди священник сказав на проповіді так, входити в піст, вмийте своє лице, вмийте своє волосся, причешіться, щоб ніхто не бачив, і ви нікому не хваліться, що ви постите, бо тоді ваш піст є марний. І ну десь так, власне, ми постимо, по факту, великий піст, він нас, ми маємо навпаки бути
От навіть зараз, коли ми приходимо до церкви, ми маємо служби на передосвячених дарів, ми згадуємо померших. Це теж дуже хороший час, бо, напевно, в році так багато не згадується про померших, як саме в часи Великого посту. І, можливо, можна навіть якимись такими своїми вчинками, може навіть краще чи там милостиню давати, чи якісь діла милосердя робити, і таким чином теж вклад такий робити в цей піст. Ну для мене десь воно так виглядає. Скажіть, будь ласка, що для вас піст? Піст, як би сказав, не слухати музику, не їсти м'ясного, так далі. А чи дотримуєтесь посту? Майже. Як коли? Чи важко дотримуватись посту в сучасних умовах? Не сказав би. Піст. Це перш за все, напевно, іспит совісті. Треба помиритися зі всіма, хто з ким там пересварилася. Треба, напевно, все робити для того, щоб помиритися з людьми, з якими ми там не спілкуємося, чи якусь обіду маю перепросити. Побільше, напевно, такий навіть не там я їм то, не там їм то, а більше, напевно, більш такий моральний, душевний. А чи дотримуєтесь ви посту? Стараюся. А чи важко в сучасних умовах дотримуватись посту? Ну так, ще коли є чоловік, діти, то все так не дуже легко. Але як стараюсь. Піст. Піст? Навіть не знаю, як сказати. Не знаю. Ну, в першу чергу, то є духовний піст, але я не пощу. Піст? Я думаю, насамперед, відмова від якихось певних таких речей, які ти робиш зазвичай. А чи постите ви? Стараюсь. А чи важко постити в сучасних умовах? Та я би не сказав, що це важко, чи в сучасних, чи в якихось інших умовах. Тут все залежить від людини більше. Тобто треба просто себе якось контролювати. І, ну, якось так. А з чим асоціюється піст у вас? Відмовляємося від гріха, нехай хорошою альтернативою буде щира молитва, адже Царство Боже – це праведність, мир і радість у Святому Дусі.